Бажаю здоров'я, шановні українці. Маємо хороші новини з Євросоюзу. Схвалено виділення 5 мільярдів євро макрофінансової допомоги нашої держави. Дуже вагомо. По-друге, є рішення Ради ЄС про зупинку угоди про спрощений візовий режим між ЄС і Росією. Це рішення запрацює вже з понеділка, і є конкретні рекомендації Єврокомісії щодо візових обмежень для громадян Росії. Це вже захист Європи. Це ускладнить цинічне використання Європи тими, хто не хоче нічого змінювати, не хоче боротись проти війни, а хоче просто споживати і розважатись. Ніби нічого в Європі не відбувається, ніби немає російського терору. Об'єднана Європа – це друга мішень для Росії після нашої держави, нашої незалежності. І це правильно, що Європа захищається. Сьогодні в Києві обговорював цю тему з нашими друзями, президентом Латвії і прем'єр-міністром Польщі, які прибули з візитом. Звичайно, рекомендації на загальноєвропейському рівні дуже вагомі. Проте є юридичний простір, щоб піти далі, щоб зробити більше. Як це зробили держави Балтії і Польщі? Навряд чи державу-терориста можна сприймати джерелом туризму чи якихось там бізнес-візитів. Говорили сьогодні також і про нашу двосторонню співпрацю з країнами ЄС, зокрема це стосується спрощення процедур на нашому кордоні. Маємо обов'язково прибрати бар'єри, які ще досі заважають нашим громадянам і компаніям. Народи, які разом захищають європейську свободу, мають бути максимально близькими. Відомо, що на українсько-польському кордоні є певні складнощі, є черги. Обговорив сьогодні це з польським прем'єр-міністром. Маємо згоду щодо того, як вирішити цю проблематику. Глава уряду України зі своїм польським колегою мають узгодити всі технічні деталі. Тож сьогодні обговорили питання спільного митного контролю, розширення пунктів пропуску на кордоні, спрощення поштового обміну між Україною та державами Євросоюзу. Я звернувся до пана прем'єр-міністра Польщі з пропозицією знизити ціну поштових відправлень. Це важливо для наших людей, для усіх, хто зараз потребує особливої підтримки. І ще один важливий аспект. Польща звернулася до нас з проханням допомогти в енергетичній сфері, зокрема експортом електрики. Звичайно, ми це забезпечимо. Польським братам, які допомагають нам з першого дня, ми завжди допоможемо. На нашій алеї сміливості у Києві з'явили сьогодні ще дві таблички з іменами пана президента Латвійської республіки Левіца і голови польського уряду Матеуша Моравецького. Поступово відзначимо усіх лідерів політики, культури, спорту, бізнесу, які у найважчі півроку з 24 лютого по 24 серпня особисто були у Києві, особисто долучились до захисту нашої держави. Сьогодні ж мав честь вручити державні нагороди медійникам, які були відзначені на честь Дня Незалежності цього року. Це і репортери, і оператори, і продюсери, редактори, і ведучі. Вони всі зробили помітний внесок у нашу перемогу в інформаційному протистоянні з Росією, у подоланні російської пропаганди і поширення просто правди про війну, про нашу незалежність. Вшанували хвилиною мовчання медійників, чиї життя були забрані на цій війні. Станом на сьогодні це 38 людей, громадяни не тільки нашої держави, але й іноземці, які приїхали в Україну за правдою і загинули від російської зброї. Наша армія, розвідка, Служба безпеки України продовжують активні дії на кількох оперативних напрямках. Успішно продовжують. Хочу ще раз звернути зараз до деяких блогерів, хто іноді поспішає оголошувати результати тих чи інших активних дій наших воїнів на передовій. Будь ласка, не поспішайте з повідомленнями, не ускладнюйте своїм поспіхом завдання для нашої армії, не повідомляйте, будь ласка, конкретні деталі оборонної операції раніше, ніж про це говорять офіційні представники нашої держави. На даний час Збройні Сили України звільнили, взяли під контроль понад 30 населених пунктів в Харківській області. В частині сіл регіону тривають заходи з перевірки, убезпечення території. Поступово беремо під контроль нові населені пункти, всюди повертаємо український прапор і захист для усіх наших громадян. Прошу українців зі звільненої території, будь ласка, повідомляйте представникам наших сил будь-яку відому вам інформацію про злочини окупантів на українській землі. Підрозділи Національної поліції повертаються у звільнені населені пункти Харківщини.
Хочу подякувати сьогодні нашим розвідникам, нашим спецслужбовцям, які вкотре проявили себе дуже результативно у вигнанні ворога. Дякую. Дякую і бійцям 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Командувач на Харківському напрямку особливо відзначив героїчні дії хлопців з цієї бригади. Не забуваємо і про інші напрямки. Жорсткі бої тривають і на Донбасі, і на півдні нашої країни. Дякую морським піхотинцям 503-го батальйону за мужність на Донеччині. Дякую воїнам-розвідникам 131-го окремого розвідувального батальйону, які, ризикуючи життя, висуваються першими, забезпечують виконання поставлених завдань загально військовими підрозділами на Херсонщині. Дякую усім нашим хлопцям і дівчатам, чоловікам і жінкам, які воюють за Україну. Підписав нові укази про нагородження наших воїнів. 293 учасника бойових дій, відзначені державними нагородами. І сьогодні ж у Києві провів зустріч з Халуком Байрактаром, людиною, яку українцям особливо представляти не потрібно. Зрозумілий контекст зустрічі, зрозуміли будуть і результати. Посилюємо нашу державу. Вручив пану Байрактару орден за заслуги першого ступеня. Це дійсно заслужено. Слава усім, хто нам допомагає. Слава Україні!